будем открывать наше служение. И перед началом я хотел бы прочитать Псалом 77, первые несколько стихов. Учение Асафа. «Внимай, народ мой, закону моему, преклоните ухо ваше к словам уст моих. Открою уста мои в притче и произнесу истории из древности, что слышали мы и узнали, и отцы наши рассказали нам. Не скроем от детей их, возвещая роду грядущему славу Господа и силу Его, и чудеса Его, которые Он сотворил. Он постановил устав в Иакове, положил закон в Израиле, который заповедал отцам нашим возвещать детям их, чтобы знал грядущий род, дети, которые родятся, и чтобы они в свое время возвещали своим детям, возлагать надежду свою на Бога, не забывать дел Божьих и хранить заповеди Его». И вот эти именно три вещи, на которые этот псалом акцентирует свое внимание, которые сегодня нужны нам больше всего. Возлагать надежду свою на Господа, что бы ни случилось в нашей жизни. Не забывать дел Божьих, не забывать то, что Господь делал как в жизни израильского народа, так и в жизни тебя и меня. И хранить, оберегать заповеди Его. Аминь. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя сегодня на этом месте за Слово Твое, Господь. Мы благодарим Тебя, что мы имеем возможность в любви и в милости Твоей собираться здесь, на этом месте, вокруг имени Твоего. Благодарим Тебя сегодня за эту возможность, за то, что Ты поднял нас этим утром, за то, что Ты привел нас сюда. Благослови сегодня каждое сердце. Открой сегодня наши сердца, чтобы видеть и понимать сегодня Тебя. Благослови сегодня это служение, и поющие, и играющие, Господи, все в Тебе. Благослови наших деток, когда они будут рассказывать свои стихи и проповедовать. Благослови уста, которые будут проповедовать Слово Твое сегодня, когда мы будем петь Тебе, когда мы будем прославлять Тебя. И пусть во всем прославится только Ты один, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Дорогі мої, які ми щасливі, що ми сьогодні бути можемо вранці в Домі Божому. Давайте ми разом прославимо нашого Господа і подякуємо за Його вірність, за Його благословіння, які Він нам дає. Вірність Твоя велика, вічний Боже. Заспіваємо всі разом. Твоя до нас
Брати і сестри, мир вам. Перед тим, як я почну свою проповідь, хотів би вам задати питання. Хто для вас є героєм? І що ви вкладаєте в це слово «герой»? Подумайте над цим. Але перед цим я хотів би, в нас багато дітей тут є, хотів би їх теж запитати одне питання. Kids, can you hear me? Who is your hero? Thank you. Who else? Dad. Okay. Who else? Who is your hero? Okay. Дякую. Це були такі питання, які, я думаю, у кожного дитини є свій герой. І ви знаєте, я подивився статистику, зробили опитування для дітей віку до 9 років, хто для них є героєм. На першому місці був Спайдермен, це такий герой коміксів. На другому місці був Супермен і на третьому – батько. Коли говорять про, взагалі про Сполучені Штати, про доросле населення, хто для них є герої? То для них героями в основному є наші солдати, які воюють, які віддавали своє і віддають своє життя за своїх побратимів, за свою країну. І ви знаєте, що в цій країні є така медаль, називається Medal of Honor, медаль пошани. Це найвища військова нагорода США, яка присвоюється Федеральним урядом Сполучених Штатів Америки всім військовослужбовцям Збройних сил за проявлену особисту мужність під час ведення бойових дій. І відповідно до положення про цю медаль, вони нагороджуються, написано, за видатну хоробрість і відвагу, проявлені з ризиком для власного життя, які перевищують службовий обов'язок при участі в бойових діях проти ворогів Сполучених Штатів, у військових операціях, що включають зіткнення з протиборчими іноземними силами, або під час служби з дружними іноземними силами, що беруть участь у військовому конфлікті з протиборчими збройними силами, в якому США не є воюючою стороною. І це є сама велика і сама шанована медаль, яку може колись заслужити солдат в цій країні. Вона була настільки шанована, що колись президент Гаррі Труман сказав би, що я віддав би перевагу бути нагороджений медаллю пошани, ніж бути президентом США. Ви подумайте, чому я про це все говорю? Знаєте, я сьогодні хотів би поговорити про людину, про яку Біблія говорить, що вона є героєм віри. Я думаю, що ви вже догадалися, хто це. Його історія записана в книгі Суддів, в 6 розділі. Я не буду читати всю історію, я прочитаю лише уривок. Книга Суддів, 6 розділ, з 11 по 16 тексти. Ми будемо сьогодні говорити про мужа Божого, якого звали Гедеон. Отже, написано, «І прийшов Господній ангел, і сів під дубом, що є в Євфраті, Янаса, батька Авієзри, а Гедеон, його син, молотив пшеницю у виноградній давильні, щоб втекти сперед Мадіяма. Господній ангел з'явився йому і промовив до нього, «Господь з тобою, могутній силою». А Гедеон відповів йому, «У мені, володарю?»
І якщо є Господь з нами, то чому нас спіткали всі ці нещастя? І де є всі його чудеса, про які розповіли нам наші батьки, кажучи, хіба Господь не вивів нас із Єгипту? А тепер він відкинув і передав нас у руки Мадіама. Господній ангел поглянув на нього і сказав йому, іди у твоїй силі і спасеш Ізраїль. Ось я тебе послав. Та Гедеон йому відповів, через мене, володарю, чим спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найсмирніша в роді Манасії, і я малий в домі мого батька. А Господній ангел сказав йому, Господь буде з тобою і поб'єш Мадіама як одного чоловіка. Ви знаєте, ви звернули увагу, що на початку цього текста, який ми прочитали, Гедеон запитує такі слова в ангели. Коли ж Господь з нами, так чого ж усе це сталося з нами? І де всі його чудеса, що про них нам наші батьки оповідали? Ви знаєте, в той час ізраїльтяни були розчаровані, тому що оці їхні вороги, медіяни, вони постійно їх гнітили. Чимало людей вважали, що, включаючи навіть Гедеона, що такі трудності не повинні їх спіткати взагалі, якщо Бог перебуває разом з ними. Вони колись чули історії про Божу силу, про Божу всемогутність, проте ніколи не бачили оцього проводу Божого в своєму житті. І вони сумнівалися навіть в тому, що Бог зараз присутній разом з ними. І ви знаєте, з того часу минуло багато століть. Проте чимало людей, я думаю, навіть в наш час роздумують над цим питанням, як і тоді роздумував над цим питанням мужній Гедеон. Знаєте, часто в нашому житті наша молитва перетворилася на цей такий порожній звук і стала такою важкою. Наша віра, надія та любов до Бога, ви знаєте, дуже часто таким тихеньким пригніченим гулом відображається в наших серцях. І нам так важливо побачити, що Господь робить навіть зараз в нашому житті. Біда сучасної людини полягає в тому, що вона дуже сильно залежить від інформації. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що в нас час дуже багато зараз різної інформації, і більша частина з цієї інформації, на жаль, доволі неприємна. Оцей шум і гамір оцього світу, оцієї культури – заглушив шепіт Святого Духа часом в нашому житті. І знаєте, оці погані новини притягують нашу увагу більше, аніж Слово Боже. Оця вся суєтність, ця марнота, яка є в цьому світі, котру ми, можливо, в свій час вважали, що вона віддалена від нас, вона заполонила весь наш внутрішній світ. Оці постійні переживання, постійні страхи, невпевненість, розчарування – вони стали нашим постійним другом в нашому повсякденному житті. І все навколо нас перевернулося. І це питання, котре Гедеон поставив багато століть назад, залишається надалі дуже актуальним і щирим. Ви знаєте, я думаю, що багато людей в цій країні і взагалі в цілому світі питали, можливо, це саме питання в Бога, коли почалася ця епідемія. Питали це питання в Бога, коли церкви закривалися. Ставили це питання в Бога, коли вони втрачали роботу. Я думаю, навіть зараз багато людей ставлять це питання в Бога. Коли ж Господь з нами, так чого ж усе це скоїлося з нами? Але в Гедеона ми, можливо, це запитуємо Бога не відкрито в нашому серці, але в Гедеона було достатньо сміливості, щоб вголос запитати те, що турбує кожного з нас. Де ж Бог, в якого ми віримо? Коли ми дивимося на життя Гедеона, ми бачимо, що довіра до Бога у нього була розхитана різними випробуваннями, різними труднощами, котрі він особисто та його народ переживали в той час. І свідчення оцих минулих поколінь про це Боже милосердя, про цю Божу любов, вони здавалися йому якимись такими далекими казками. Гедеон в своєму житті він втратив повністю впевненість в тому, що
Бог йому в чомусь може допомогти. Він почав скептично відноситися до того, що Бог взагалі колись з'являвся. Він звірився з своїм тяжким життям, і він розпочав жити своє життя з постійним страхом перед ворогом, очікуючи, що якщо не сьогодні, то завтра він знову нападе, і буде цей погром, і вони заберуть щось від нього, можливо, хтось загине. І все наступне його життя перетворилося на це таке існування між оцими моментами оцих нападів. І дивлячись на обставини, Гедеон ніколи не бачив тому, що Бог присутній в його житті. Чому це відбулося, як ви думаєте? Ви знаєте, що так відбувається, можливо, часто в житті кожного з нас. Якщо Бог нас любить, то чому з нами трапляються різні погані речі? Якщо Бог добрий, чому Він дивиться на наші страждання, на наші муки? І чимало людей приходять до висновків, або Бог не добрий, або Він просто, йому просто все рівно про кожного з нас. А відповідь досить проста. І відповідь оця, вона перевертає весь наш світогляд. Євангеліст Іван в 9 розділі з 3 текста пише відповідь на це питання. Ані він не згрішив, ані батьки його, але щоб ділам Божим виявитися на ньому. Бог завжди перебуває з нами. Він використовує часом наші страждання для того, щоб прославити своє ім'я. Проте, коли нас починають переслідувати якісь хвороби чи якісь біди, то ми не можемо і ми не перестаємо повертатися до цього знакомого для кожного з нас питання. Якщо Бог зі мною, то чому це відбулося? Чому ти, Боже, допускаєш все це? Чому в нашому житті приходять ці хвороби? Чому в нашому житті є оці випробування? І ці питання, саме цікаво, що вони задовольняють диявола. І він розпочинає перекручувати оцю істину, перетворювати її в сумнів в нашому серці і в нашому житті, використовуючи тільки одне малесеньке слово – «якщо». Ви пам'ятаєте, як диявол спокушував Ісуса словами «якщо ти Син Божий»? Я думаю, що вони обидва знали, що Ісус – це Син Бога Живого. І всі, хто спостерігав за хрещенням Ісуса Христа, знали, що Він – Син Божий. Написано в Євангелії від Матвія, 3 розділі, 17 тексті. «Це Син мій улюблений, що я Його вподобав». Пам'ятаєте ці слова? І все ж сатана прагне спокусити Ісуса, аби він засумнівався в тому, що є істина. Але правда є в тому, що Господь завжди з нами. І сатана продовжує спокушувати нас такими самими методами, коли наші молитви залишаються, можливо, невислуханими, тоді він нашіптує, щоб ми перестали вірити в оцю всемогутність Бога. Диявол прагне посіяти в нашому житті і в нашому серці сумніви щодо Божої доброти і вимагати в нього доказів його любові, закидаючи Господа такими питаннями. Якщо ти, Боже, мене любиш, то чому я страждаю? Якщо ти, Боже, перебуваєш зі мною, то чому все це сталося зі мною? Якщо Бог з нами, якщо Бог нас любить, якщо Він існує, в цих питаннях ніколи не повинно бути слова «якщо». Божа присутність та Божа любов гарантована всім, хто любить і хто вірить в Ісуса Христа. І коли сатана прагне посіяти оцей сумнів в нашій душі щодо всемогутності Бога, то ми повинні твердо триматися оцієї істини, яка записана в Слові Божому. В Христі ми знаємо, що Бог завжди з нами. Пам'ятаєте Псалом 23, 4 текст? Псалмоспівець пише: «Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезл твій, палиця твоя, вони дають мені підтримку». Також Ісус говорить в Євангелії від Матвія, 28 розділі, з 20 тексту: «Отож я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Правда в тому, що Він ніколи не підведе нас, Він ніколи не зрадить нас, Він ніколи не відвернеться від нас, Він ніколи не покине нас. Наш Бог любить кожну людину, Він любить кожного з нас. Навіть тут, не тільки тут, які присутні на цьому місці, а взагалі кожну людину на цій землі.
В Євреям, 31 розділі, з 3 тексту записано: «Я полюбив тебе відвічною любов'ю, тим і зберіг для тебе мою ласку». Також Ісус говорить в Євангелії від Івана, 15 розділ, 9 текст: «Як мене Отець полюбив, так я вас полюбив, перебувайте у моїй любові». Саме через любов до нас Бог послав на смерть свого Сина Ісуса Христа. І немає чогось такого у світі, щоб могло відділити нас від Його любові. Бог любить нас, якщо ми роздумуємо про цю Божу любов, то ми починаємо дивитися на всі наші, на ці речі, які оточують нас трошки по-іншому. Замість того, щоб сумніватися в Його любові, нам слід шукати єдності в своїх думках та вчинках згідно Його волі. Можливо, те, що ми хочемо в нашому житті, можливо, це противоречить Його волі. Ми часто відкидаємо це, тому що ми думаємо, що так, як ми хочемо, дійсно так потрібно бути. Але насправді це не є правдою. Все наше життя – це результат Його любові та Його присутності. Знаєте, ще одне, що я не хотів би звернути увагу, те, що нам потрібно приймати випробування з вірою. Можливо, ми не можемо бачити на даний момент, які конкретні цілі в цьому кожному стражданні чи випробуванні ми маємо. Проте ми точно знаємо, що Бог робить це для нас і робить, використовує це в нашому житті для того, щоб зміцнити нашу віру, щоб вдосконалити наш характер, щоб, можливо, приготувати нас до якогось служіння, чи щоб ми були твердіші в якихось, можливо, ще сильніших випробуваннях. В 2 Коринтян, 4 розділі, 17 тексту апостол Павло пише: «Бо те, що одну мить триває наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічну ваготу слави». Знаєте, Бог взагалі, як наш батько, як наш отець, Він не любить страждання. Бог не любить мого страждання чи вашого страждання. Він любить кожного з нас. Він завжди буде йти поруч з нами, незважаючи на ці всі небезпеки, які є на цій землі. Коли ми будемо йти через оцю темряву, Він ніколи не покине нас. Коли нас зустрічають випробування, нам потрібно не сумніватися в тому, що Його любов не покидає нас, навіть в такі миті нашого життя. І кожне випробування, через яке ми проходимо, воно прославляє Бога. І в один прекрасний день, коли віра наша стане міцною, ми можемо Йому сказати дякую за ці випробування. Дивлячись і озираючись назад на своє життя, ми бачимо ці випробування, які ми вже пройшли, і можемо сказати, що дійсно вони нам показали якийсь урок, дійсно вони зробили нас сильнішими в чомусь. Повертаючись до Гедеона, він продовжує і продовжував жити у страху, переховуючись від ворога, в очікуванні в тому, що в один день його, можливо, викриють. Що ж робить Господь? А він робить те, чого ніхто не очікував. Замість того, щоб прийти до нього, засоромити його за його сумніви, за його страх, він приходить до Гедеона і розкриває, хто він і яка ціль його є тут, на цій землі. Господь дає йому це особливе завдання з небес. Бог з'являється в тому місці, де переховується Гедеон. Він звертається до нього такими могутніми словами: «Господь з тобою, хоробрий чоловіче». І потім він повідомляє Гедеона про те, що йому Бог дає можливість стати тим, кого Бог використає для того, щоб змінити хід історії усього Ізраїлю. І він каже: «Іди в оцій твоїй силі, ти врятуєш Ізраїля від руки Медіян. Знай, я тебе посилаю». Звичайно ж, Гедеон починає виправдовуватися. Він каже: «Мій владико любий, чим же я врятую Ізраїля? Родина моя найостанніша в Манасі, та я найменший у домі батька мого». Але Господь далі провадить його такими словами: «Я буду з тобою». І це є відповідь на питання, яке віддавна турбувало не тільки Гедеона, але усіх, я думаю, кожного з нас. Якщо ми не будемо боятися нічого, то Господь буде з нами.
І що ж ми далі бачимо? Життя Гедеона кардинально змінюється. Бог говорить з ним і розказує йому, які неймовірні речі він повинен зробити. Господь завжди є терпеливий до Гедеона, коли він починає просити його про перевірки, але він, тому що він бажає переконатися в тому, що Господь покликав саме його. І Господь проводить його на війну і робить його тим, ким він є насправді. Бог розкриває, ким насправді був Гедеон, а потім веде його крок за кроком до втілення Божої волі. І в Бога нічого не змінилося з того часу. Він так само чинить з кожним з нас, навіть зараз. Він закликає нас, особливо, можливо, в ті періоди нашого життя, коли, здається, все руйнується, коли, здається, що весь світ проти нас. І де б ми не знаходилися, в якому укритті ми не перебували, він виведе нас і помістить нас туди, де нам слід бути. Ніхто в часи Гедеона не міг подумати, що саме він – той могутній чоловік, який спасе Ізраїль. Ніхто, окрім Господа, котрий не мав жодних сумнівів в тому, що Гедеон – це дійсно правильна кандидатура на цю роль. Гедеон був героєм, якого вибрав Господь. Проте він цього не розумів, і, можливо, він цього й не відчував спочатку. Він навіть на початку протестує проти цього. Він просить Бога показати якесь чудо у доказ того, що він є дійсно та людина, яка повинна виконати цю місію. Бог не відвертається від нього, коли він не відразу чує і погоджується з Божою волею. Він просто показує Гедеонові єдине, що потрібно вірити. Ці слова «Я буду з тобою». І цього було достатньо для Гедеона, щоб послухатися Господа і виконати його волю. Я думаю, цього достатньо для кожного з нас. Тому сьогодні моє бажання для мене і для кожного з нас, щоб ми були дійсно, як тим Гедеон, ми були б героями, героями віри в нашому житті. Щоб ми не прихилялися і не ображалися, коли весь світ стоїть проти нас. Коли ми не впадали в депресію, коли навколо стільки труднощів і стільки непорозумінь і стільки гріха. Щоб ми були таким самим, як Гедеон, коли він почув ці слова «Я буду завжди з тобою». Тому що Господь Бог завжди з нами, незважаючи на всі труднощі в нашому житті. Давайте зараз в наших молитвах подякуємо йому за цей приклад оцього героя віри Гедеона, щоб ми були, кожен з нас був похожим до нього, щоб ми в нашому житті дійсно могли прославити його святе ім'я. Амінь. Амінь. Помолимось. Отче мій Небесний, я тобі щиро дякую за ще одну можливість бути на цьому місці, за те, що ти підняв кожного з нас сьогодні з ліжка і подарував цей ще один день в нашому житті, Боже. Дякую тобі за цей приклад Гедеона, героя віри, який послухався ангела і послухався твого голосу і дійсно здійснив ту місію, для якої він був призначений, Боже. Дай, Боже, дійсно з цього прикладу прийняти для себе теж такий урок в тому, що кожен з нас може бути цим героєм віри, там, де ми знаходимося, в цій країні, в цьому місті, де ми живемо. Щоб ми, незважаючи на весь цей такий неспокійний, такий гріховний світ, не втрачали, Боже, надії на Тебе. Щоб ми завжди пам'ятали в тому, що Ти є завжди з нами, Боже. Дякую Тобі за те, що Ти завжди був, за те, що Ти був зі мною, за те, що ти був із моїм татом, коли він проходив через ці випробування, за те, що ти навіть в цьому міг показати свою силу, свою могутність, Боже. Поблагослови нашу помісну церкву, поблагослови кожного члена церкви, щоб ми могли бути як цей Гедеон, мати оцю віру в тому, що Бог дійсно проведе нас через всі випробування і доведе нас до вічності. А ми, в свою чергу, дай, щоб ми в цьому нашому житті виповняли Твою волю і були дійсно Твоїм праведним наслідням, Боже. Поблагослови це надалі служіння, це слово, ці пісні, щоб все це було Тобі на славу. Це все я прошу в Твоє ім'я. Амінь. Амінь. Зараз ми будемо разом співати з дітками. Будь ласка, виходьте всі наперед. Ми будемо співати разом. Немає більше... Хай буде ім'я Бога благословене. Ми всі разом заспіваємо. Будь ласка, ми підтримуємо їх стоячи.
Заспіваємо першу пісню. Peaceful streams. He renews my strength. He guides me along the right path, bringing honor to his name. Even when I walk through the darkest valley, I will not be afraid, because you are close beside me. Your rod and your staff protect and comfort me. You prepare a feast for me in the presence of my enemies. You honor me by anointing my head with oil. My cup overflows with blessings. Surely your goodness and unfailing love will pursue me all the days of my life, and I will live in the house of the Lord forever. Amen. Matthew 5:16. Matthew chapter 5, 1-16. Now when Jesus saw the crowds, he went on a mountainside and sat down. His disciples came to him, and then he began to teach them. He said, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. In the same way, when they persecuted the prophets who were before you, you are the salt of the earth. But if it loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no use for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, put it on its stand and let it give light to everyone in the house. In the same way, let your light shine to others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Amen. Amen. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. For God sent not his Son into the world who condemned the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he had not believed in the name of the only begotten Son of God. And this is the condemnation, that light is come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. John 3:14-19. Amen. Amen. Of God, who is, if God is for us, who will be against us? Proverbs 23. Ефесян 2 розділ 4 5 віршики. Ephesians 2:4-5. But God, being rich in mercy, because of the great love with which he loved us, even when we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. By grace we have been saved. Amen. Amen. For whatever was written in former days was written for our instruction, that through endurance and through the encouragement of the scriptures, we might have hope. Romans 15:4. Amen. Amen. The rock.
hope is hidden in the Lord. He plows each promise of His word. When winter fades, I know spring will come. The Lord is my salvation. Тих, хто буде після нас проповідувати, якщо продовжується життя, буде розказувати вірші, співати. Давайте ми віддамо своє благословіння для них. Боже наш, ми славимо Тебе і дякуємо за те, що Ти є нашим спасінням. Дякуємо за те, що ми можемо разом з дітьми, внуками і правнуками разом стояти перед лицем Твоїм святим на цьому місці і прославляти ім'я Твоє. Дякуємо за кожного із них, за те, що Ти в їхні маленькі сердечка вливаєш Твою любов. Господи, Ти їх любиш не менше, а напевно ще більше, ніж нас, старших людей. Слава Тобі, наш Господь! Дякуємо за те, що Слово благодаті, воно запам'ятовується в їхньому розумі. О, Господь, зрости їх для слави Твоєї, щоб вони могли проповідувати, щоб вони могли співати во славу імені Твого, щоб вони розповсюджували царство Твоє тут, на цій землі. Прийми хвалу, прийми честь, прийми поклоніння за все, візьми в свої руки. Ми доручаємо їх Тобі, як Господи, з їхнього народження і далі. Проведи через це таке складне життя, хай ім'я Твоє буде благословенне навіки Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Вітаю, дорога церква. Ми на недільній школі вчимо, читаємо книгу Ісуса Навина. І сьогодні ми поділимося, що ми вчили. І сьогодні Джейкоб і Елайжа, вони вийдуть і поділяться з церквою, що ми на недільній школі вчимо. Нехай Бог їх благословить. May God give you guys wisdom. Go ahead, come on up.
like to share the story. Today I would like to share with the church how Joshua was God's chosen leader. When we read the book of Numbers, that's at an army, and the book of Joshua, we see how God was using Moses as the leader of his people. At the same time, God was also preparing a young man, Joshua, to take Moses' place. After Moses' death, when time came for Moses to die, God told Moses to appoint Joshua as the leader over the people in the book of Deuteronomy. Chapter 31, verse 7, we read the words of Moses to Joshua, "Be strong and courageous, for you will go with his people into the land. The Lord swore to give to their fathers." Joshua's probably afraid to take such a big responsibility upon himself. But God encouraged him and said, Joshua, chapter 1, verse 7, "Be strong and courageous to carefully observe the whole instruction my servant Moses commanded you. Do not turn from it to the right or the left, so that you will have success wherever you go." God also said, "As I was with Moses, so I will be with you." Joshua needed strength, courage, and success in conquering the land of Canaan. When Moses died, Joshua could no longer go to Moses for advice. At that point, he had to trust God to make all his decisions. And God was there by his side at all time, just like Joshua. We need to trust God in our decisions and seek wisdom from God and not this world. Jesus himself made a promise to his church, "I will never leave you." It is important for us to seek God's guidance in our life through prayer. Amen. I would like to share a story in the book of Joshua, chapter 7 and chapter 8. Most of us probably remember about a soldier named Achan disobeyed God's instructions by taking treasures from the conquered city Jericho and hiding it in his tent. He thought that no one would knew and no one will get hurt. But as we continue to read the scripture, we find out that because of what Achan did, God was not in the army of Israel. When they went into battle, and because of Achan's sin, 36 soldiers died in battle.
These were probably husbands and fathers. This defeat brought sadness to many families. No one knew why Israel was defeated, not even Joshua. When Joshua prayed, God said, "In the morning I will show you who the thief is." Notice that God gave Achan a chance to confess his sin, but Achan chose to hide it. In the morning, the Lord helped Joshua discover the guilty man by having the leader of each tribe come before Joshua. Achan was discovered, and only then he confessed what he did, but it was too late. He and his family paid with their whole lives. Numbers 32:23, we read, "Be sure your sin will find you out." When we sin, we are not only hurting ourselves, we're also hurting people around us and God himself. Just like Achan had a chance to confess his sin, we have a chance to come to Jesus and bring our sins to the cross, or and be forgiven, or to continue and hide them. Ephesians 1:7 tells us, "In Jesus we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses according to the riches of his grace." Amen. Дякую, Джейкоб і Елайжа, що ви поділилися Словом Божим. I would like to also share something that we covered. І сьогодні я хочу поділитися, як Бог, Він воює за нас. How God fights for us. I'll read the passage, which is written in Joshua chapter 10, verses 1 through 14. And we know what happened. We know that Joshua and Israelites came and they defeated what city? Jericho. Which city was defeated next? Ai. And then who tricked Israelites? Remember, they pretended to be from far, far away, but they tricked because they heard about how great God is. And they said, "We're going to trick them because we want to. We don't want to be killed." And they, what did they do? What did they pretend? Yes, good. What else, Eliana, you have something else? Yes. So they pretended that they're far away. They had moldy bread, old clothing. And they said, "We live far, far away from you. We're not your neighbors." And unfortunately, Israelites did not ask God's instructions. They just decided, okay, we're going to trust him. And they did. And it turns out that it was a trick. But they kept their promise. In this chapter, a king who lived in the land of Canaan, he found out what Joshua did to Jericho. He found out what Joshua did to Ai. And he found out what Gibeonites did, how they tricked and made peace. So let's read Joshua chapter 10, verses 1 through 14. "Now Adonai Zedek of Jerusalem heard that Joshua had captured Ai and completely destroyed it, doing it to Ai and its king as he had done to Jericho and its king, and the inhabitants of Gibeon had made peace with Israel and were living among them. So Adonai Zedek and his people were greatly alarmed because of Gibeon. Was a large city like one of the royal cities. It was larger than Ai, and all its fighting men were warriors. Therefore, Adonai Zedek, king of Jerusalem, sent word to Hahom, king of Hebron, Piram, king of Jarmuth, Japhia, king of Lachish, and Debri, king of Eglon, saying, 'Come up and help me. We will attack Gibeon because they have made peace with Joshua and the Israelites.' So the five Amorite kings and the king of Jerusalem Hebron, Jarmuth, Lachish, and Eglon joined forces, advanced with all their armies, besieged Gibeon, and fought against it." So there were five kings, surrounded a city, right? Then listen to what happens next.
Then the men of Gideon sent word to Joshua in the camp of Gilgal, "Don't abandon your servants. Come quickly and save us. Help us, for all the Amorite kings living in the hill country have joined forces against us." So Joshua and his whole military forces, including all the fighting men, came from Gilgal. The Lord said to Joshua, "Do not be afraid of them, for I have handed them over to you. Not one of them will be able to stand against you." So Joshua caught them by surprise. Attack them. The Lord threw them into confusion before Israel. He defeated them in a great slaughter at Gibeon, chasing them through the ascent of Beth Hor and struck them down as far as Azek and Maked. And they fled before Israel. And the Lord threw large hailstones on them from the sky along the descent of Beth Hor all the way to Azek, and they died. More of them died from the hail than the Israelites killed by the sword. On the day the Lord gave the Amorites over to the Israelites, Joshua spoke to the Lord in the presence of Israel, "Sun, stand still over Gibeon, and moon over the valley of Ajalon." And the sun stood and the moon stopped until the nation took vengeance on its enemies. And verse 14, "There has been no day like it before or since, when the Lord listened to the voice of a man because the Lord fought for Israel." Jessica, can you sit nicely, please? Thank you. So we read, PowerPoint, we read that there was a battle. And four kings with the king of Jerusalem, so there were five, they decided to fight against Joshua and Gibeonites. So who do you think would win? Five against two. What's more? Five is more. Probably the soldiers, so some of the soldiers were saying, "Joshua, you're going to lose. There are five of them. They have bigger army. There are two of you guys." But is it impossible for the two to win? From people's point of view, yes, it's impossible. But guess what? Joshua had who? God. God was with Joshua. And in verse 8, God said, "Don't be afraid. I am with you. I already gave them to you." And remember how Joshua, sometimes he made mistakes by doing certain things and did not ask God's counsel? Now, at this point, he did ask God's counsel. And God said, "You know what? I'm with you. Don't be afraid. I'm giving them to you." And what happened? As they were fighting, how did God fight against these people? Did you guys listen? What did God do first? Anybody who else was listening? Yes, Christina? Louder? Hailstorm. Yes. So large, God made it so that large hails would fall unto the enemy army. So God was fighting in one way. God showed that he is able to control the weather. Second was what? What did God do? Joshua asked God to do something. What did God do? Yes, freeze the sun. Joshua said, "Sun, stand on one side, and moon, stand on the other side." And we read that the day was a lot longer. And that was a miracle. God also demonstrated that he is in control, not only of the weather, but he's in control of the sun and the moon. He's in control of the entire universe. God was fighting for Israelites. Did you know that God is fighting for you on a daily basis? How do you think God is fighting for you? Anybody? How does God fight for you? Do we need to fight against our brother and sister when they don't give us our toy? Do we need to fight against our neighbors when we don't like something that they do? No. Absolutely. That's not that kind of a fight. That's definitely not that kind of a fight. Listen to what
Ephesians. I'll open to Ephesians chapter 6. It tells us the following. It tells us, for our battle is not against the flesh and the blood, but against the rulers, against authorities, against the world powers of this darkness, against the spiritual forces of evil in the heavens. So God is saying, you know what? Your battle is not against your neighbor, against people around you. Your battle against sin and the evil forces in this world. You see, when we read the Bible, we see many examples where God says, you know what? Speak the truth. When you say a lie, you are defeated by a lie. You're defeated. Speak the truth. God also says, do not pay evil for evil, but pay good when people do evil to you. God says, have compassion. God says, show that you love me by doing good works. And as we continue reading the scripture, it continues on and on and on. Important lesson to note for ourselves. On a daily basis, just like Joshua, when we wake up, we need to turn to God and say, God, give me strength in battle today, so I may glorify you, so I may do what's right, so I may speak the truth, so I may love you, and also share the gospel, share good news about you with other people. And may God give us that strength on a daily basis. You see, Joshua, he reached out to God, and God helped. We are to reach out to God on a daily basis, and he will fight for us as well. May our lives glorify him. Господь, він бореться за нас кожен день. І в нашому житті, так як Бог воював за Ісуса Навина і за ізраїльтян, він воює за нас так само. Він переміг смерть, переміг зло, він переміг гріх. Нам кожен день потрібно навертатися до нього, просити його, в його мудрості, не боротися проти людей, а боротися проти темних сил, які в цьому світі. Пам'ятати, що наша надія – Христос. Від дня на день, нехай Бог нас благословить цьому. Амінь. Я розкажу вірш про Никодима. Ніч опустилась на землю, словно шатер, словно дим. Ночью неся своє время, шел ко Христу Никодим. Сердце его трепетало, многое знать он хотел. Чуткой душою усталой видел он в жизни пробел. Как поступать, чем восполнить или совсем изменить? Жизнью, что мертво есть в законе, чтобы для Господа жить. Важные эти вопросы, кто разрешить мог ему? Знал он, лишь только Сын Божий с верой стремился к нему. Дом, где Христос был в тот вечер, он в темноте отыскал, думая о тайной встрече, робко у дверь постучал. В горнице чисто убраной встретил Спаситель его, будто он другом был званым и дорогим для него. Тот, что тогда он услышал, жизни решал вопрос, ведь о рождении свыше беседовал с ним Христос. Важная тема рождения новью была для него, и Никодим в удивлении слушал всем сердцем его. В будущность дверь открывая, вот что поведал Христос. В Господе жизнь есть иная, есть возрождение и рост. Все, что от плоти, есть плотью, то, что от духа, есть дух. Невозрожденные духом в царство Отца не войдут. И о духовной свободе он для него объяснил. Дух дышит всюду, где хочет, так Иисус говорил. Только теперь стало ясно,
важная истина жизни. Быть возрожденным отважно, дух рвется радостно ввысь. Быть возрожденным, жить свято, это дыхание души, чутной победы отрада. Грех больше нас не держит, и человек, как ребенок, будет в любви возрастать. Нет больше буквы закона, в Господе есть благодать. Бог полюбил человека, сына отдал за него, чтобы он жил с ним вовеки, в вечном блаженстве его. Верою это воспринял, шел от Христа Никодим. В небе торжественно синим, ночи растаял весь дым. Звезды рассвета горели в тихом сиянии луны. Духа Святого свирели, в сердце звучали они. И пусть он был фарисеем, важным и первым лицом, тот, что Спаситель посеял, плод принесло свой потом. Около 100 литров мира он на Голгофу принес, полный духовного мира, который ему дал Христос. Друг, приходи к Иисусу ночью или утром, или днем, он возродит твою душу, чтобы вознести в вечный дом. Приди к Иисусу, Спасителю сильному, в молитве, всем сердцем к Нему воззови. Как пурпур грехи твои, струи обильные, убелят, как снег в драгоценной крови. И если душа вся проказой покрытая, он силен навеки ее исцелить, пока еще небо молитвам открытое, приди, чтобы в вечности с Господом быть. Аминь. Я знаю спокій стає.
Пісня пут і сонце на небі знов. Господь вірний є завжди для мене, дарує свою вільну любов. Білі були вічок, пристань святу. Мій човен туди стрілить. Настане спокій у серці моїм, як бурі життя пройду. Господь забере мене до спокій собі там знайду. Хвилі боливі мічове б'ють, піниця море шуміть і шуміть. Бачу далеко пристань святу. Мічовен туди Сливий. Я розкажу вірш, що без Бога неможливо. Чи знаєш ти, без Бога неможливо знайти себе в щоденному житті? Діла твої, немов безплідне жниво, залишуться в людському забутті. Без Бога ти, як без дощу стеблина, як лист осінній, що давно зів'яв, тож линь до нього в помислах невпинно прослав одвічне Господа ім'я. І він прийде до тебе як Спаситель, як сонця диск, що з ночі верена, напоїть душу спраглу і наситить, аби була безсмертною вона. Він дасть для тебе спокій, а тривога, немов туман, розтане, відійде. Щасливий той, хто завжди в мирі з Богом, його ім'ям розпочинає день. Задумайся, мій друже, ще не пізно, прийди до нього зараз же прийди. Цей час такий невпевнений і грізний, живої дасть напитися води. Погасить біль, що душу твою ранить, а як недоля завітає в дім. Чи знаєш ти, хто в поміч тобі стане? Якщо не Бог, то хто, скажи тоді? З пам'яті ніколи не зітреться день, коли Христос мене знайшов, як до мого стомленого серця Дух Святий невидимо зійшов. О, яка це радісна хвилина! Під Христом ця зустріч відбулась, де за мене, за мої провини, кров свята невинно пролилась. Це вона гріхи мої обмила, пробудила відчуття вини. Це вона Святого Духа сила вирвала з обіймів сатани. На Голгофу шлях мені вказала, всі мої змінила почуття. Там душа обновленою стала і воскресла знову до життя. З того часу йду за ним покірно, не боюся ворога тепер і підношу погляд свій постійно на Христа, який за мене вмер. Дух Святий мене оберігає, підкріпляє душу він мою, важкий хрест нести допомагає, я життя для нього віддаю. А коли скінчу земну дорогу, наче пташка в небо підіймусь, полечу назустріч свому Богу
і ніколи з ним не розлучусь. Слава Господу! Вірність велика твоя, вірність.